которые мы оставляем должником нашим. Не веди нас в искушение, но избави нас от зла, ибо Твоя царство и сила и слава Твоя, Сын и Святой Дух, ныне и присно и веки веков. Господи, помолимся. Господи, помилуй. Аминь. Всех язв, визит, на работу ее защиту, ее жене от дня в содействии.
дьявола, запятый нечистым духом, еженеею, чисти дела, рукой и устрою твои поживее действия, сокруши сатану под ноги, я вскоре даже и победа на него и на нечистые его руки. Я когда тебе милость получил, сподобится бессмертный, что тебе святой и тайный, слава. Цього служення був всіх один і Бог. Так. Отрицаюся. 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 Отреклася лісі сатани. Отреклася лісі сатани. Отреклася. Тресно. Для плечого. Отреклася. І доні сльози на нього. Береться подуємо. Так. Приємно сатани. Сочи товариш, Ісен Христос. Сочи товариш. Сочи товариш. Хоче товариш, Христа Христова? Так. Хоче товариш? Хоче товариш. Слово Христова? Хоче товариш, Христа Христова? Хоче товариш? Хоче товариш. Хоче товариш, Христа Христова? Хоче товариш. Хоче товариш, Христа Христова? Так. Хоче товариш, Христа Христова? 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 Хоче товариш, Христа истина от Бога истина, рожденна, несотворенна, невидима Отцу и Жизнь.
освящается во Божьем, владенец лани, время Отца, аминь. И Сына, аминь. И Святого Духа, аминь. Печать Дара Духа Святого, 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 аминь.
Нам готуємо благословення при дохід, перед благословенності пророку Самуїлу, Давіда царя, благословення Луна, Рукві, Яку, Мелані, Рукові, Небрежному. І ходя я Духом Твоїм Святим, я не приспіваю возрастом сіжим, і ставлю тебе славу, тебе во слід, і благодаря во своєму сіжим та своєго, як подобає тобі всякої слави, чисто помінення, що не сину і Святому Духу, і не пісно, і во віки, Духово, амінь. Так, Слава Боже, младенец, слава Небрежному. Перекричайте. Имя Отца и Сына и Святого Духа. Святуляйся, Рабо Божий, на Твоем Сыне, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ныне и во веки веков. Аминь.